Добрий вечір, шановні глядачі, рада нашій новій зустрічі на телеканалі СК1, в ефірі відкрита студія. Майже посеред літа пропоную вам поговорити про підготовку до опалювального сезону. Готуй сани влітку – це ключова мудрість тепловиків. Однак, як позначилася на їхній завзятості? Затримка зарплати у 3 місяці, відсутність коштів на ту ж саму підготовку до зими. Як готують житловий фонд міста Житомира, у тому числі і ОСББ? І чи збираються дозволяти людям встановлювати автономне опалення? Про це і не тільки запитаємо у гостей нашої студії. З нами сьогодні пані Наталія Леонченко, депутат міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомунерго». Добрий вечір. Добрий вечір. Юрій Антіпов, радник міського голови. Здравствуйте. Та Андрій Лактіонов, журналіст. Добрий вечір вам. Добрий. Наші телефонні лінії відкриті, і ми дуже раді будемо чути ваші запитання, шановні глядачі. Почнемо з дуже простого питання, точніше з цитати навіть. Опалювальний сезон пройде стабільно та без ексцесів, впевнений прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він про це заявив 19 червня під час селекторної наради із головами облдержадміністрації. Я вас хочу запитати, шановні гості, чи впевнені ви у тому, що опалювальний сезон у місті Житомирі пройде добре, без ексцесів, стабільно, рівно? Що скажете на старті? Давайте почнемо з людини, від якої все залежить, від монополіста. Ну, і також монополіст. Хотіла би обозначити, що не хотілося вперед загадувати, але я думаю, що в Житомирі отопительний сезон должен пройти стабільно і краще, ніж предыдущий. Тобто менше жалоб, менше проблем, менше поривів, краще качество услуг, краще отношение, уважение к клиенту, то есть на это мы настроены. Загадывать о том, какой он будет, что будет в нем, ну, только благодаря заделу, фундаменту, который мы положим летом, мы сможем говорить, что сезон будет гарантирован. А этот задел уже сделан тем, что город реально, постоянно и серьезно, системно помогает нашему предприятию. Хотя бы выйти из той ситуации, которую вы обозначили, по зарплате, материалам подготовки. Да. Чи поделяете вы оптимизм пана Гройсмана и пана Володимира? Дмитра Володимировича. Оптимізм, на мій погляд, він має бути підкріплений впевненістю в тому, що міська влада має зробити все для того, щоб в місті Житомирі опалювальний сезон пройшов нормально і без ексцесів. І міська влада, до якої я себе також причисляю, тому що є депутатом, а отже людиною причетною до прийняття рішень, і себе відповідальності не знімаю. Нас держава і пан Гройсман, зокрема, поставили в таку ситуацію, коли ми сьогодні не маємо іншого виходу, як, можливо, не витратити кошти на якісь інші, не менш важливі речі, але підготувати місто і інфраструктуру міста Житомира до опалювального сезону, який пройде без ексцесів. Пане Юрій, цікава ваша думка? Ну, в принципі, скажімо так, я думаю, що все має пройти в штатній ситуації. Єдине, що определені ексцеси, які вже існують на даний момент часу, то, що сказав Дмитро Володимирович, це що стосується оплати фонду заробітної плати, і то, що сказав Наталія Петровна, депутатський корпус вынужден буде допомогти нашому підприємству, дабы, щоб сотрудники були, скажем так, мотивированы финансово. Что касается общетехнического состояния жилого фонда, да, я думаю, что также все коммунальные предприятия в лице ЖЭКов, управляющих компаний и ОСББ все-таки постараются подготовиться для того, чтобы отопительный сезон прошел благополучно. Дякую. Ключевое слово «постараются». Постараются. Андрій, дуже цікава ваша думка, досвідченого журналіста, людина, знаете, яка бачила не один опалювальний сезон і писала про нього. Да, ну, кожен год у нас власть так говорить, а по поводу последнього заявлення нашого прем'єр-міністра скажу следующее. Чим ближе к виборам, тим вероятность срыва отопительного сезона уменьшается. Пропорционально, я думаю, что при таких ценах на газ, не буду обсуждать сегодня, в какой ситуации оказались предприятия «Теплокоммунэнерго», но при таких космических ценах на газ, я думаю, найдется возможность у правительства и продотировать, и профинансировать. И в конце концов, отопительный сезон начнется вовремя, и пройдет он не хуже, чем прошлые сезоны. Лучше ли? Ну, я знаю, что чиновники у нас всегда оптимисты, они говорят, будет хорошо, будет замечательно. Я его разделяю на сегодня, дай Бог, чтобы оно так было. Ну, бачите, у нас так оптимістично почався ефір, приємно. А хочу нагадати, що на минулому тижні таки відбулася сесія міської ради, правда, з другої спроби. Депутати своїми голосами розподілили 162 мільйони гривень. Із них 72 мільйони буде направлено саме на теплокомуненерго. Перед тим, як ми обговоримо, на що саме підуть ці кошти, я пропоную вам
коротеньке відео, сюжет по підготовці до опалювального сезону. Наша колега-журналістка виїжджала на об'єкти і дивилась, а що ж роблять люди зараз власними руками, аби цей опалювальний сезон відбувся, аби тепло у нас з'явилося в батареях і після того, як стовпчики термометрів опустяться нижче нуля. У районній котельні номер 11, яка обслуговує понад 60 будинків, замінюють старі труби у котлі та встановили сучасний газовий пальник. Таке дооснащення зменшить кількість споживання газу, пояснює заступник головного інженера теплокомуненерго. Зараз ведуться ремонтні роботи на котлах четвертому. На четвертому котлі міняємо поверхності нагріву в котлі. На этом котле у нас установлена современная горелочка СНТ, которая дает возможность нам экономить газ. Соответственно, мы ушли от ручного регулирования соотношения газ-воздух. То есть это все проводится в автоматическом режиме. Під час планової перевірки теплових трас на вулиці Київській виявили прорив, тому труби замінили. На цьому вирішили не зупинятись та відремонтували частину траси біля будинку навпроти. При гідравлічних іспитаннях у нас потік участок теплотраси від тої першої камери до другої камери. Тому повністю заміняємо від Київської 2 до Київської 1 і міняємо також увод на дом Київської 1. З міського бюджету теплокомуненерго виділено 72 мільйони гривень. За ці гроші підприємство має виплатити зарплату робітникам, підготуватись до опалювального сезону та встановити теплолічильники. Теплокомуненерго переживає не найкращі часи. На підготовку до опалювального сезону 12,6 мільйона гривень. На заміну мереж центрального теплопостачання 9,5 мільйона теж пов'язано з підготовкою до опалювального сезону. Підготовка до опалювального сезону передбачає створення більше сотні індивідуальних теплових пунктів. Держава виділяє кошти на програми енергоефективності. Проте теплокомуненерго за гроші підприємства повинно встановити надане обладнання. Підписали договір з правительством Швейцарії по програмі СЕКА. И нам выделяется грант как в муниципальной сфере, так и предприятия теплокоммунэнерго на энергоэффективные предприятия. Это ИТП, трассы и строительство генерационной станции. 20% этого проекта – это софинансирование города. Поэтому город обязан эти деньги выделить на замену. То есть нам поставляется бесплатно труба, но мы должны деньги выделить на укладку этой трубы. Нам поставляется бесплатно ИТП, но мы же должны оборудовать подвалы, места установки, смонтировать эти индивидуальные тепловые пункты. Станом на 10 липня Житомир Теплокомуненерго до опалювального сезону підготувала 20 котелень із 56 діючих у Житомирі. Відремонтувала 1,5 кілометра трас, усього заплановано полагодити 7 кілометрів. Більше половини центральних теплових пунктів також готові до холодів. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1. Хотілося б почати із цифр, запитати у присутній пані Наталії про ці 72 мільйони коштів, які виділені теплокомуненерго. Ну, це майже половина із того, що було, віддали одному підприємству. Поясніть, будь ласка, позицію депутатів, наскільки була гострою необхідність от, вливати в одне підприємство такі принципово важливі для міста кошти? Ну, справа в тому, що перед тим, як взагалі приймати рішення про виділення таких дійсно великих коштів на одне підприємство, потрібно всім нам зрозуміти, що працювали не тільки постійні комісії, а ще і відбувалося засідання наглядової ради, яка створена на комунальному підприємстві і членом якої я теж є. І дійсно тривала запекла гостра дискусія, тому що депутатам було спочатку незрозуміло, чому ми маємо фінансувати витратну частину теплокомуненерго, особливо у виплаті заробітної плати. Ми не розуміли, чому не вистачає на те, щоб сплатити податки, наприклад, на прибуток і так далі. Але коли почали розбиратися з тою ситуацією і тим становищем, в яке сьогодні було поставлено наше комунальне підприємство, у нас питань для прийняття рішення вже і не виникало. Чому? Тому що підприємство сьогодні, всі платежі, які надходять за теплопостачання до наших житлових будинків, опалення всіх наших там будинків, установ, організацій, які знаходяться на території міста Житомира, всі ці платежі однозначно більше 90% відразу йдуть НАК «Нафтогаз». Залишається близько 8% на підприємстві те, що вони можуть витрачати на зарплату, на якісь поточні роботи, на матеріали і на все.
8%, Дмитро Володимирович, озвучте, 8% це скільки? Приблизно десь середньомісячно. Фактично в тарифі наших денег, в структурі навіть старого тарифу у нас должно оставаться 27%. Остается действительно суммарно со всех видов тарифов хозрасчетного бюджетного населенческого 8%. Только один фонд заработной платы с налоги 11,7%. Чего? Да. Миллион. Процентов. Да. Фонд 39 миллионов вот за 9 месяцев мы отчитывались, показывали накопительную ведомость. То есть даже всех тех денег, которые мы получили и фактически получим при 100% оплате населения, бюджета, за счет ее, естественно, нету. То нам не хватить навіть на виплату заробітної плати. Не говорять, що це топливо, матеріали, все остальне. Так от, це один аргумент. Дійсно, держава поставила міста України і теплопостачальні компанії в таку ситуацію, коли ми змушені сьогодні виплачувати, починаючи з 2015 року. Ми допомагаємо підприємству у виплаті заробітної плати. А 2017 рік і практично весь 2016 рік ми були в ситуації, коли ми практично повністю закрили всю заробітну платню. Це вперше взагалі за всю історію роботи комунального підприємства з міського бюджету йдуть поповнення статутного капіталу на виплату заробітної плати. Отака державна позиція і така державна політика у відношенні теплопостачання. Всі платежі, всі гроші йдуть на «Нафтогаз», списання боргів минулих періодів, поточні борги, які накопичує підприємство. Тобто не те, що про розвиток підприємства, про життєдіяльність підприємства сьогодні вже важко говорити. Тому, звісно, ми не можемо залишити ні без опалення, ні без цих послуг населення і організації. Тому ми змушені з міського бюджету фінансувати підприємство. Тому на заробітну плату за 2 квартали ми виділили 23 мільйони гривень. Далі йшла мова про те, що на підготовку до опалювального періоду і нам повністю обґрунтували по кожній позиції, по кожному там обладнанню, матеріалам і всьому іншому, це 12,5 мільйонів гривень. Обслуговування кредиту ЄБРР, а ми без нього сьогодні не обходимося, тому що йде реконструкція тепломережі в місті Житомирі, і врешті-решт це теж має дати в скорому майбутньому свій результат. І от такі витрати, власне, і зумовили таку велику цифру в міському бюджеті. І плюс, це вже Дмитро Володимирович розкаже детальніше, лічильники обліку тепла, які по інвестиційній програмі місто Житомир буде фінансувати встановлення на житлових будинках, в тому числі ОСББ. Дякую, зараз слово справді керівнику підприємства. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася у вас на величезному підприємстві, одному з найбільших, у вас близько 1000 працівників, правильно? 3 місяці без зарплати – це той момент, коли люди мали бути мотивовані активно готуватися до зими. Зараз з'явилися ці кошти, чи перезупиняли ви ремонтні роботи, підготовчі роботи, укладання, заміну комунікацій? После окончания отопительного сезона мы, невзирая ни на что, провели нормативные гидравлические испытания, которые показали все аварийные порывы, такие как улица Киевская, проспект Мира, Чуднинская. То есть все эти порывы мы активно ликвидировали, поставили категорию капитальных ремонтов. Людей перераспределили, подписали план на уровне муниципалитета, и мы этот план четко придерживались. Единственное, конечно, были проблемы, как там перекрытие крыш, просто впрямую не хватало денег на материал. Основные же материалы, задвижки, металл, труба, мы взяли в долг, у нас есть стабильные нормальные поставщики, провели тендеры, и мы ни одного ремонта, к счастью, ни одного графика не сорвали. То есть четко идем по графику, мы показывали объем выполнения. Да, хотелось бы чуть-чуть лучше, потому что люди должны быть мотивированы на зарплату. Им должно быть за что кушать и желание выходить на работу. Но, невзирая на текучку, люди остались, люди услышали, люди поверили. То частина людей так и пошла? Очень маленькая часть. Как пережили эти 3 месяца вы без зарплаты? Нервозно. Нервозно, я вам честно скажу, потому что каждое утро одинокие матери, дети закончили школу, поступление в вузы. Никто не говорит о каком-то отдыхе, о какой-то вот я хочу пойти в отпуск, мне не хватает на какой-то вольготный отдых. Да боже упаси. Людям просто не хватало на элементарные вещи для проживания. На встречу пошел Приватбанк. Он под кредитные, под зарплатные карточки кредитовал людей, то есть выдали какой-то кредитный ресурс, и люди имели возможность хотя бы на питание и на возможность выходить на работу. Поэтому это не весело на самом деле. То есть две проблемы, которые всегда решали за счет государства, это разница в цене, разница в тарифах, она существует и будет существовать, плюс фактически дотирование цены газа. Эти две проблемы вывалены и были одночасно переложены на плечи муниципального бюджета. Это колоссальная сумма.
У нас всегда 60-70 миллионов в год возникала разница в тарифах. А тут еще переплата за газ за счет Энгранда, за счет счетов со специальным живым пользованием. Вы знаете, одне лише питання ключове, яка перспектива? Тобто, якщо на сьогоднішній день, аби просто втримати на плаву підприємство, не влити в нього життя, не інвестувати, а просто втримати на плаву, вливаємо 72 мільйони, і яку перспективу ви, як керівник, і у нас представниця депутатського корпусу, і досвідчений також представник із цього бізнесу, і, мабуть, галузі радник міського голови. Яка перспектива підприємства? Чи є вона у підприємства комунальної власності? Тому що є різні приклади у нас в Україні. Я сразу скажу, є, і вона буде. Чому? Тому що без, да, шокотерапія була у всіх, в Польщі, в Прибалтиці, саме ближні к нам страни, які ментально близькі дуже, і виходили з постсоветського пространства, вони це проходили. У них був шок 2 роки. Звісно, у них не було такої терапії, такого многократного повищення стоимості на газ. Этого не було ні у кого. 10 разів, правильно, за останні 2 роки? Ні, 7 разів. 6-7 разів, да. 104% максимальний скачок, по-моему, был в Польше за год. Для населения 10 раз. Да, для населения, да, но у нас немножко меньше. У нас цена датирована, она чуть-чуть меньше. И поэтому это действительно шок. Второе, без диверсификации видов топлива, без системного подхода и колоссальных объемных вливаний, то же самое, это невозможно. Тобто ви чекаєте інвестора? У нас інвестори есть, у нас все расписано, лишь бы не мешали. Кто ИСЕКа, кто и БРР. Ну стоп, ну у нас були арештовані счета, у нас забирались валюта со счетов, у нас забирали зарплатні деньги. НАК «Нафтогаз», ну, Дмитрий Владимирович не може сказати, я озвучу. НАК «Нафтогаз». 18 виконавчих проваджень, ти не успіваєш відбиватися, откуда получать нокаут, извините. Постанова КМУ. Да. Добре, поясніть просто зараз, користуючись нагодою, якщо ви можете щиро це зробити людям, з якою метою це робиться? Зрозуміло, що це, ну, високо грають в ці ігри, сюди долітає і боляче б'є по людях, які лишилися без зарплат, але насправді це комусь цікаво. Яка мета ось таких, такого комунальницького підприємства? Яка мета? Приватизувати. Ну, скажу так, на місцевому рівні я сумніваюся, що в когось є тут такі амбіції приватизувати комунальне підприємство. З боку держави не виключено, але це не буде приватизація. Це як, як можливий варіант, підводять комунальні підприємства і водоканали, і теплокомуненерго під передачу в концесію. Я думаю, що ми будемо опиратися в цьому розвитку подій абсолютно впевнено, і депутатський корпус також підтримує. Цей супротив. Чому я так кажу? Тому що коли заходить концесіонер і встановлюються тарифи, то йому байдуже. Є, там може платити організація, може платити бюджет, може платити комерція, чи може платити кінцевий споживач газу фізична особа. Йому байдуже. Він буде вимикати тепло, він буде вживати всіляких інших штрафних санкцій, і це призведе до колапсу. Ну, тому, звісно, що скільки можливо, ми будемо підтримувати це підприємство, і я думаю, що ми переможемо, в комунальній власності для того, щоб мати важелі управління і впливу на ситуацію. Спасибі, пане Юрій, цікава ваша думка. Ну, в продолжении сказанных слов, все-таки в этом году, начиная с прошлого года, действительно, стратегическое было создано предприятие «Житомирміськгаз», которая также является, в принципе, сейчас главным сателлитом теплокоммунэнерго. Депутаты проголосовали на сессии о внесении в программу выделения, опять-таки же, достаточно немаленькой суммы денежных средств, порядка 100 миллионов на закупку. Перепрошую. Уже проголосовали? Ні, перепрошую. Бюджет. Це йшла мова не про виділення додаткових коштів. А внесення коштів в програму. Це в програмі кошти 100 мільйонів. І щоб всі зрозуміли, це не додаткові кошти, це ті кошти, які були уже закладені в бюджеті і в програмах, ну, на оплату комунальних послуг, в тому числі теплопостачання, газу і всього іншого. До об'єктів соціокультурної сфери, лікарень, шкіл, садочків, бюджетних і господарсько-рахункових підприємств. І тепер просто за рахунок змін в програмах, з одних програм, наприклад, з програми освіти, ці кошти перекладаються вже в програму комунального господарства і буде фінансуватися придбання, купівля газу. Влітку його дешевше купити. Так, це основний меседж такий йде. Звісно, що цьому буде, я перепрошую, але цьому теж буде чинитися супротив. З боку облгазів.
бо це монополісти. Звісно, і вони нам вставляють палки в колеса, і будуть вставляти, і на самому високому рівні лобіюють, щоб нам десь заборонити таку діяльність. Але ми все рівно будемо продовжувати це робити. Трошки структуруємо. Тобто ці 100 мільйонів вже передбачені в програмі спеціальні. Вони вже не закладені, вони є, але вони прописані. Вони є в бюджеті, ці кошти. Вони є в бюджеті. Так. Процедуру закупівлі ви вже почали, тому що це тривало, марудно і дуже відповідально. Це міжнародний тендер буде проходити, який, в принципі, має статися в кінці августа місяця. Соответственно, мы планируем приобрести газ по самой низкой цене для хозрасчетных и бюджетных предприятий, в том числе непосредственно для Теплокоммунэнерго, что нам позволит фактически провести отопительный сезон 17-18, да, в очень, скажем так, стабильном режиме, что касается ценовой политики на газ. Если в Теплокоммунэнерго в тарифе заложена цена, по-моему, 8500, да, то непосредственно уже коммунальное предприятие выдержит эту базовую цену, дабы чтобы не было скачков, как проходили в этом году, где цена доходила до 10,5 тисяч до, за 1000 кубометров. А скільки на ринку зараз? За яку ціну можна придбати газ зараз? Ну, смотрите, газ – это такая вещь, которая каждый день в зависимости от рынка вообще нефти. Купил сегодня фьючерс, да, если он будет дешевле летом, зимой. В Катаре ситуация произошла какая-то специфическая. Цена на газ может пойти вверх. Ну, то есть на уровне 8 с копейками. Да, планируем, допустим, да, 7,5. Ну, прогнозы есть какие-то оптимистические, там 7,5, 7,200. Это уже нам позволит, скажем так, сделать подушку безопасности для Теплокоммунэнерго и обеспечить им необходимым объемом газа в той ценовой политике, которая заложена в тарифе. Это что самое главное и это самое основное. Это будет тот базис экономии денежных средств, которые позволят Теплокоммунэнерго, как, скажем, крупнейшему предприятию, монополисту, который занимается жизнеобеспечением города в отопительный период времени, держать определенный баланс. И город работает в таких серьезнейших направлениях, скажем, энергонезависимости, дабы, чтобы уйти от всех, скажем, внешних факторов. Повернемось до цього питання. Після прямої мови в нас є цитата Сергія Сухомлина, голови міста Житомира, саме з цього приводу. Если кабинет министров пойдет на то, чтобы дать городам, областным Теплокоммунэнерго самим возможность закупать газ на рынке Украины, то не секрет, что этот газ можно закупить на 1500 гривен дешевле. 63 миллиона кубов, которые на Теплокоммунэнерго использовала в прошлом году. Это около 100 миллионов гривен могла бы быть экономия. Это реальная экономия, это реальное уменьшение тарифов для житомирян. У вас є доповнення, будь ласка? Да, коментар. Не доповнення, коментарі. Предыдущий сюжет, і тільки що прозвучав небольшой сюжет за участием нашого городського голови. Ви знаєте, чесно говорю, как бы, ну, печально. Сегодня чиновники думают, как сэкономить на закупке газа. Это нормально тоже. Как бы экономика дешевле, экономить и так далее. Я не хочу о высоких материях говорить. Я понимаю, что над монополистом житомирским есть еще монополист украинский. Да, и наш монополист, к сожалению, он сегодня не есть как таковым. В чистом виде он зависит от него очень сильно. 8% – это показатель огромный. А в прошлом году мне случилось пожить на квартире в панельной пятиэтажке 70 метров удаленно от котельной. Знаете, энергоноситель, там, теплоноситель, он был колоссальный. Батарея нельзя притронуться, горячая, все. И вот выходишь вечером на улицу, смотришь, во всех квартирах открыты форточки. Я не говорю про коридор, насквозь дверь, это зимой, после Нового года. И вот так интересно прогуливаясь по району, чем дальше удаляясь от котельной, тем в домах форточек открытых все меньше и меньше. А чем дальше дом стоит, все закрыто, даже смотришь, окна там заклеены, как-то законопачены. Я к чему говорю? Сегодня, пожалуй, и вижу, и сказали, сегодня как бы уперлись все в то, чтобы дешевле газ закупить, секундочку, но мы его сегодня выпаливаем столько, и налево неправильно, и вопрос энергоэффективности, он как на государственном уровне 3 года назад поговорили, когда запускали реформу, что мы станем энергонезависимы, да не будем мы никогда энергонезависимы, мы так тепло будем расходовать. Тобто ваша пропозиция не купувати дешевше, а інвестувати в утеплення чи як? Неправильно, абсолютно, надо дешевле покупать и инвестировать в теплоутепление. И по поводу
теплоутепления. Да, сегодня есть международные программы, кредиты, НЭФКа, знаменитая. Есть один, да, детский садик, я просто знаю ситуацию, да, который к центральному теплопостачанию, снабжению подключен. Там утеплили, все сделали, бомба. Там, знаете, какая температура в группах летом, зимой была? 29 градусов. Там были все форточки открыты, потому что нельзя, дети реально запарились, там они все сидели. Поэтому, если мы говорим про энергоэффективность, я понимаю, что мы не можем повлиять на ситуацию на всеукраинском рынке, газа и так далее и тому подобное. Но сегодня в городе должен быть какой-то там правильная логика событий и шагов, чтобы как бы быть все-таки энергоэффективными. Если касательно энергонезависимости государства, которое власть рассказывает уже нам 25 лет, да, там, надо начать, наконец-то делать реально. Энергоэффективность начинается с моего жилища, с города нашего, и тогда будет Украина энергонезависимой. Дякую. Про ризики, пов'язані із бажанням міста Житомира закуповувати газ дешевше на ринку газу, поговоримо в другій частині, а також запитаємо у наших експертів, коли ж у Житомирі дозволять встановлювати автономне опалення. Залишайтесь з нами. Добрий вечір усім, хто доєднався. Ми у прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про підготовку до опалювального сезону. Зупинилися на дуже важливі і цікаві речі. Зараз депутати цього року, принаймні, спланували закупити на 100 мільйонів газу. Причому закупити його на ринку за ринковою ціною, а не у монополіста. Планують зекономити так само 100 мільйонів. Запитую, у нас є ризики. Кому належать мережі, газові мережі? Городські. Городські. Городським властям. Принадлежат они. Які ну, находятся в управлении у облгаза, которые переданы им в управление. На баланс. Як, на баланс. На баланс. Як збираєтесь ви розв'язувати ось цей вузол, який сам не розв'яжеться? Пані Ірино, ви не повірите, але те ж саме питання на початку всього процесу, коли створювалося комунальне підприємство «Міськгаз», стало і в мене точно так же. Як ми, на яких правах ми будемо користуватися цими мережами? Виявляється, ніяких проблем немає абсолютно в користуванні цими мережами. Ми закуповуємо газ, ми сплачуємо облгазу, так я зрозуміла, що було облгазу, не буду там повну назву говорити, щоб не заплутати, де місто, а де обласний газ. Ми сплачуємо за користування цими, за підведення, за проведення газу, за транспортування газу до споживача. Все. І так, все одно нам дасться економити, навіть те, що ми врахуємо, що тому що, сплачувати. Тому що облгаз точно так же працює по встановленому тарифу, встановлений НКРЕ тариф за транспортування газу до постачальника. Так. От він, наприклад, від розподільника транспортує там до школи, і за це ми сплачуємо йому. За транспортування. За транспорт. Согласно закону. Ми зараз і теж це робимо. Ми окремо платимо за спожитий газ облгазу. І окремо платимо за транспортування. Тобто нічого не змінюється. Тільки тепер ми будемо транспортувати свій власний газ, який ми закупили, а йому сплачувати тільки за транспортування. Облгази не задоволені, тому що вони хочуть продавати нам газ по тій ціні, по якій вони нам продають. Я зрозуміла. А не знайдуть вони перед опалювальним сезоном, що дві букви неправильно написані, і буде підставою юридична, допустимо, не дозволяти робити це? Є такі ризики, але я думаю, що їх буде вирішувати міський голова, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр. І вся вертикаль власть. І вся вертикаль. Я нагадую, що ми в прямому ефірі, є телефони, за якими ви можете дзвонити, ставити власні запитання. Зараз хочу дати слово людям. Ми проводили опитання на вулицях міста Житомира і запитали, що ж потрібно зробити Теплокомуненерго, аби поліпшити якість теплопостачання до осель житомирян. Давайте почуємо відповіді, вони дуже різні і цікаві. Що, на вашу думку, треба зробити Теплокомуненерго, аби у Житомирі якість теплопостачання поліпшилася? Ну, як на мою думку, рано чи пізно ми підемо шляхом славного міста Ужгород, обласного центру, який вже десь років з 15 тому назад віддав всю сферу теплозабезпечення в приватні руки, тобто відмовився від такого підприємства міська рада, як Теплокомуненерго. Комунікації, які давно, будемо казати, є зношеними або в критичному стані, не повернуті.
тягнути їх до сьогоднішнього дня. Потрібно населенню віддати свої руки. Я думаю, що Теплокомуненерго це не зможе зробити. Це потрібно вирішувати на іншому рівні. Я з Білорусі приїхав. А у вас теплопостачання нормально все в Білорусі? Відмінно. Можна зробити спеціальну теплоізоляцію на трубах або ставити невеликого розміру оці кочегарки, які оботоплювали невелику частину об'ємів тих будинків, які до них приєднані. Особиста проблема – міськвиконком нехай дає дозволи на проведення індивідуального опалення. Тому що дозвіл не дають, зробити хочемо – і проблема, і холодно, і спимо, і, вибачте, в холоді. Оце тут інженерів потрясти, і начальника потрясти. Взять більше молодих спеціалістів, тому що там вже всі, ну, чуть-чуть засиділись. Якісні мережі, напевно, потрібно замінити якось, щоб менше було втрат, щоб менше було, більше було економії, якихось теплоносіїв, напевно. Керівництво більш сучасне, молоде, креативне для того, щоб сучасно керувати цим всім процесом. Общее отопление – це вже не варіант, це відходить, і в цьому проблема. Автономне отоплення при наших зимах плюс один, плюс два можна спокійно на день відключати, і тоді народу буде веселіше жити. Житомиряни в більшості своїй впевнені, що автономне опалення може врятувати ситуацію, поліпшити якість теплопостачання. Пане Дмитре, що скажете? Мы уже много лет ведем споры насчет автономного отопления, и, к сожалению, скажу, что это не панацея. Почему? Автономное отопление интересно в отдельно взятой квартире, когда лестничные пролеты топятся, листовые пролеты топятся, технологические этажи и подвал топятся, а я отаплю только свою квартиру, еще тепло дополнительно получают соседи. Если этого нету, то, поверьте мне, автономное отопление абсолютно неэффективно. Средняя КПД его процентов на 12 ниже, чем у централизованного отопления. Плюс ни подвалы, ни чердаки, ни лифтовые шахты не отоплены. Это будут мгновенные мостики холода внутри домов. И мы должны не забывать о том, что есть такая норма АВОС. Мы говорим о экологичности проекта, мы говорим о диверсификации видов топлива. Вплоть ЧПА, мусоросжигание, комплексный ТЭЦ, комплексный подход к энергоэффективности, а это просто газовая иголка, которая потом в дальнейшем не приведет никуда. Не говоря о том, что у любого автономщика спросите, когда последний раз он проводил техническое обслуживание своего котла-агрегата. Да никогда, поставил работу. А какой відсоток у нас споживачів тепла мають автономне отопление? У нас 63 тысячи централизованного отопления имеет и 8,5 тысяч автономщиков, которые были где-то в 2007-2008 году установлены. Это большие многоквартирные дома. Да, многоквартирные дома. Пане Наталія, чи планує міська рада переглядати своє рішення, свою заборону встановлювати автономне опалення? Пані Ірино, я вас хочу поправити, що міська рада ніколи не забороняла встановлювати автономне опалення. У 2012 році, як на мене, на мій погляд, ми вийшли на дуже вдалу систему надання дозволів по встановленню автономного опалення в багатоквартирних будинках за рахунок дольової участі всіх мешканців, які проживають на одному стояку. Тобто суть полягала в тому, що, наприклад, п'ятиповерховий панельний будинок, хрущовка, на стояку проживає 5 квартир, там 5 сімей. Вони повністю беруть на себе дольову участь в реконструкції газової мережі, так? На рахунок ЖЕКа сплачують, ЖЕК замовляє реконструкцію цієї мережі, і вони всі встановлюють, всі 5 квартир встановлюють собі. Коли стикнулися з практикою, важко знайти, щоб всі 5 квартир на цьому стояку домовилися і були спроможні встановити це автономне опалення, тому що задоволення не із дешевих. По-друге, те, що сказав Дмитро Володимирович, що дійсно є місця загального користування, і треба теж думати, як їх опалювати, і скільки виросте послуга з теплопостачання, якщо тепло піде не на всю площу будинку, а тільки на місця загального користування. Це буде піднебесне. Тарифна пропозиція, і я не знаю, хто її потягне. Нам місця загального користування, коли в усіх квартирах буде стояти автономка, стануть просто золотими. І третій момент. Не забуваємо про те, що все ж таки, коли почне викидати продукти згорання всі квартири міста Житомира в повітря, давайте подумаємо про екологію в місті Житомирі.
Тому в 2012 році, коли ми от такий механізм запропонували, ми ще не встигли його навіть опробувати на практиці, коли прокуратура, а тоді вона мала такі повноваження, вона зробила подання і через суд нам скасували це рішення виконавчого комітету. І от з 2012 року міська рада вже не видає дозволи на встановлення автономного опалення. Насправді ми нічого не забороняли. Забороняла не міська рада, а прокуратура. Прокуратура через суд. Постановлення Кабінету міністрів було. І постанова Кабміна. Саме головне, яка декларувала те, що либо весь дом газифицируется под автономное отопление, либо стояк. Проблема сейчас заключается в том, что в продолжении слов Натальи Петровны, что тех условий, которые выдавал Житомиргаз, он требовал замены сечения трубы. Вы же не забывайте о том, что когда увеличивается большое количество потребителей газа и объема, сечение трубы необходимо увеличивать, подводящее к дому. Сегодня тут вспоминали город Ужгород. Скажу четко и ясно, когда там приняли решение переход на автономное отопление, да, забыли поменять сечение трубы. И когда наступил отопительный сезон, у людей просто не зажглись фитиля. Почему? Потому что сечение трубы не позволяло через себя пропускать необходимый объем газа. И то, что сказал Дмитрий Владимирович, от угаров, от угарного газа, да, в городе Житомире каждый год происходят случаи отравления людей газа, потому что они не обслуживают свою технику, не проходит техобслуживание, регламентные работы, которые необходимо проводить. Для котлов. Для котлов. Это обязательно. То есть, и это, эту систему проконтролировать фактически нереально. То есть, сейчас это выполняет эту функцию Житомиргаз, как монополист, который должен контролировать всю эту ситуацию по прохождению этого. Чуть трудно сказать. Але все одно є проблема в місті Житомирі кожної зими, кожного сезону. Чомусь на осінь загострюється це бажання стати автономними. Є люди, які відрізаються без згоди міської ради, відрізаються від центрального теплопостачання. І вирішують це питання як? Ні, ну відрізатися може любой. Взяв у себе в квартирі, відрізав батарії. Ні, так вони ще й не платять за це. Вони не платять, але начислення йдуть. Через комісії, тобто є механізм обійти. Нет, механизма обойти нету, потому что это только комиссионное решение комиссии, которая создана при городском совете. Если эта комиссия не заседала, такое решение не дала, значит, технически мы не имеем права ни убрать начисления, ни разрешить. Сколько таких самовольных відрізів? Ну, 5-7 в году и не более. Поверьте, это не массовый вариант. Это не так, что люди прутся и сразу... Не более. Ну, це такий бандитський спосіб, да. Вирішити проблему. Ну, у нас така система сьогодні, ринок так діє, що как би там ні було, що тебе не поставляють, ти вже должен і навіть знають, скільки должен. Але ви знаєте, що альтернатива індивідуальному опаленню в старих будинках раніше побудованих, тому що нові будинки, які сьогодні будують, вони сьогодні мають в проєктах дахові котельні, там, які теж дуже гарно справляються з теплопостачанням. Але теж казав пан Лактіонов, що там до перерви з приводу того, що виділити кошти там не проблема, але треба думати про модернізацію. От якраз в цьому контексті я хочу сказати, що це прекрасна альтернатива індивідуальному опаленню. Дякую. Є дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Назвіться ваше питання. Здравствуйте. Здравствуйте. Я от вас слушаю, там зібрались любителі центрального отоплення в студії. Скажите, я вот 5 минут от 4 человек услышал, что самое большое зло в городе – это автономные системы. Почему-то, да, все новые дома, которые строят в городе, набережный квартал, господин Кутик, Розенблат, еще кто-то, все с автономным отоплением. Они что, хотят нас отравить? На спроектовані по-іншому, правильно? Ну, не о том була річ. Річ була о том, що кришові котельні, да, дахові котельні, коли вони йдуть на весь під'їзд і по кожному під'їзду на кожний дом, вони вирішують проблему. Якщо по-іншому, то не вирішують. Мова йшла про те, що надати дозволи будинкам, які побудовані 20, 25, 30, 40 років назад, це є проблема там встановити індивідуальне опалення. А ті будинки, які будуються сьогодні,
сьогодні нові. Да, там є проєкт, вони вже згідно проєктних рішень, да, вже точно передбачено в них індивідуальне опалення або опалення дахової котельні. Ну, ми в перериві говорили, в місті Дніпропетровську я зустрічався з жителями того міста, у них теж остро стояла проблема розрішення на індивідуальне отоплення в многоквартирних домах. Два зриви, в результаті одного рознесло півтора під'їзда дев'ятиэтажки панельні, і там вопрос, в принципі, знявся. Рухаємось далі. Тепло – це завжди, ну, останні два роки, це особливо актуально, це дорого. Це особливо дорого останнім часом і буде ще дорожче, обіцяють усі без винятку експерти. Зараз пропоную вам архівне опитування зимове. З середини літа перенесемося в зиму, почуємо, скільки ж люди платять, віддавали за тепло. Ми запитали житомирян, скільки вони сплачують за опалення та чи знають, як формується цей тариф. Ну, там десь 700 це саме, гривень, а я субсидію плачу 129. А ви знаєте, як формується саме ця цифра? Чому ви маєте курс саме цю цифру? Як формується? Ні, не знаю. Я тільки готовий, то саме, що прийшло, то розплатився. У мене частне опалення, у мене котел, і тому я плачу стільки, скільки я напалила, стільки я заплатила. По 7 кубів куб, по 7 рублів куб. Ви знаєте, як цей тариф формується? Ні. А скільки сплачуєте? Я? 1400 гривень місяць. За однокомнатну квартиру. По соціальним нормам там написано 1850, а прийшло саме 1900. Ви знаєте, всі шоковані за це опалення. Я не знаю, як він формується, але я бачила бабусі, які плакали у касі. Ну, я працюю, то плачу, поки є. Тарифи, знаю, дуже багато сплачую, 2000 сплачую за опалення, в яких відказуємо в їді, во всьому, щоб заплатити за опалення, щоб не назбирати долгів. Я навіть знати не хочу, тому що це, ви самі знаєте, як воно формується. Ну, от бачите, ніхто не знає. І всі удивляються, чому так дорого. У мене двокомнатна квартира, вдвоє з сином живу, значить, прийшло 2400. А та субсидія скільки? Платить 500 гривень, це тільки за одне. Якщо в мене квартира 40 квадратних метрів, і там розчотно пишуть 30 гривень за квадратний метр. Я вважаю, це дуже дорого. Я вам не можу сказати, взагалі проживаю в селі, і в мене опалення дрова. Про субсидії поговоримо трошечки згодом. У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір вам. Алло, добрий вечір. Ми готові вас чути. Добрий вечір. Да, я чую вас хорошо, да. Здравствуйте, ваше питання. Здравствуйте, добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, Шевченка 103. От говорять, що самовільне відключення від опалення. От скажіть, в нас ОСББ, які цілу зиму відкручують, тиск підкручують, і я другий поверх сижу з холодними батареями, а мушу повністю проводити оплату, бо через те, що ніхто мені не збирається робити перерахунок. Видавала я теплокомуненерго, вони приходять, так, вони підкрутили тиск, опалення пішло, але це було буквально півдня. На других півдня знову прикрутили, і цілу зиму до кінця опалювального сезону я сиділа з холодними батареями, а оплатити я мушу повністю. І коли я зверталася насчет автономного опалення, мені було відмовлено. Все-таки, що в мене квартира вуглова на всі сторони, і навіть знизу в мене переход. А в 8-9 поверхи встановлені є автономне опалення. От вони там прикручують, бо їм гарячеві 30 градусів, а я цілу зиму сиджу, у мене 15 градусів температура в квартирі, діти малі, я сама болію, у мене друга група інвалідність. Дякую, спасибі, що ви ілюстрували з конкретним прикладом тему, яку обговорюємо. Пане Дмитре, ви можете прокоментувати, хто підкручує, навіщо підкручує, як на це вплинути головне? Два варіанти. К сожалению, у нас є, вважаються спеціалістами. Кожен думає, що він може залезть в систему централизованного отопления или закрутить вентиль. Ему тепло, он полез, закрутил вентиль, ему стало прохладнее, кто-то начал мерзнуть. За то, что внутридомовая система – это очень сложная балансировочная система, которая зависит от объема теплоносителя, который поступает в дом, в первую очередь. Температура – объем. Температура – это очень такая динамичная вещь, а от объема – это постоянная вещь, которую должен дом потреблять. Если кто-то влазит в диаметр задвижки, в объем потребления, в регулировочную шайбу, это, естественно, сказывается на теплообеспечении дома. Чем мы можем порадовать людей, как звонила? Два варианта. Если нет счетчика, то вообще не стоит даже пытаться экономить и влазить
этой системы дома, потому что ничего от этого лучше не будет. Человек как платил, так и будет платить. Когда есть счетчик, когда есть система САРТ, то есть система автоматического регулирования тепла, тогда да, рационально по самой холодной квартире в доме ставить регулирование тепла на дом, садик, школу, на что угодно. Если этого нет, то лучше не вмешиваться или вызвать специалистов ЖЭКа, ОСББ или управляющей компании, или теплоэнергии, только тогда написать заявление. Потому что на самом-то деле за отопительный сезон, вот 185 дней отопительного сезона, 65 тысяч абонентов, 230 жалоб, 70 подтвержденных. То есть реально таких квартир это исключение, такие квартиры это единичные случаи, где действительно надо подойти и посмотреть, что с внутридомовой системой, что с регулировкой. Но женщина же сама сказала, что кто-то влазит, регулирует, откручивает, тепло пропадает. Только открыли, тепло появилось. На самом деле все равно будет правильно, если возьмете под контроль, потому Шевченко что какая 103, система да. динамичная, динамичная, человек мерзнет. Мы это возьмем хватит. Обязательно на контроль. Хотелось бы просто плохо, что не указали квартиру. Если есть возможность. Да, ну дом Шевченко 103. Прямо Шевченко. Жить квартиру, аби да. була змога вам допомогти. Шевченка 103 прекрасна котельня, прекрасна циркуляція, там проблем нету. Мусимо рухатись далі. Дуже важливе питання – субсидії. Багато експертів говорять про те, що субсидії вбивають теплокомуненерго. Ви не один раз сказали, що це найбільше зло для вашого підприємства, ну, для теплокомуненерго. Чому? Обґрунтуйте. Нельзя говорити, що утрирано, що тільки субсидія – це найбільше зло. Найбільше зло – це те, що субсидія вбиває в человеке, в потребителе желание быть энергоэффективным. А зачем? Второе, убивает желание показывать официальную зарплату, потому что нужно будет показать меньше дохода, меньше зарплату. Бедным выгодно будет, правильно? Нет, это субсидия, безденежная субсидия, это нарушение всех мировых норм экономики, которые формировались там за последние 200 лет. Ну, в том числе теплокоммунэнерго. И теплокоммунэнерго. Теплокоммунэнерго за субсидии ничего не может сделать. Ни отремонтировать, ни получить зарплату. Это не деньги, это клиринговый зачет, который к нам даже на расчет. Они не это электронные деньги, да. Дмитрий Владимирович. Отшкодование. Электронные деньги, которые идут на энергоноситель. Все. И они не делятся, они не распределяются, не остаются ни одной копейки у предприятия, они просто уходят на или нефть, газ, транспортировку, или жилбулка. Який варіант ви бачите, який вихід із ситуації? Зараз багато говорять про монетизацію. Пільги обіцяються вже на осінь. Обов'язково це треба. Це обов'язково. Я вам скажу более того, ще в прошлом году на форумі енергоефективності, да, коли Гройсман тільки став віце-прем'єр-міністром країни, він чітко ясно заявив о том, що от льгот і субсидій треба уходити. Почему? Потому что это убивает действительно самую одну из мощнейших отраслей системы ЖКХ как таковую. Это действительно просто электронные деньги, которые не заходят в предприятия. Кому не заходят, это они заходят частично обслуживающим организациям. Мы говорим о ЖЭКах, которые еще как-то к ним попадают живые ресурсы. Потому что ну, это относительно небольшие монополии в разных городах. Так они ничего не производят, они да, оказывают услугу, да, и поэтому... По состоянию на сегодня... 37 миллиардов долг государства в системе ЖКХ по льготам и субсидиям, чтобы вы себе представляли цифру. Житомирская область долг составляет 1,4 миллиарда гривен. Это за что, уточни, будь ласка? Это коммунальные услуги, вода, тепло, обслуживание жилого фонда. Да, но Житомирская область лучше всех рассчитывается в Украине за жилищно-коммунальные услуги. Тем более ситуация... Полтора миллиарда долг. Да. То есть мы говорим о том, что и вот впервые, когда был диалог, все, алгоритм надо чуть-чуть поменять. Если мы говорим, что городские власти, не только наши, занимаются там переоснащением теплокоммунэнерго, да, соответственно, эти льготы, субсидии, которые баснословное количество в год выделяется государством, и действительно их надо направлять на термомодернизацию, на установку ИТП. Тогда это в комплексе даст действительно колоссальный результат с точки зрения экономии ресурсов. А все, что сейчас происходит, это такие хаотические... Я не думаю, что это хаотические. Все очень хорошо спланировано и работает. Колоссальный по капитализации рынок газа в Украине. Колоссальный. Мы крупнейшие в Европе потребители газа. До сих пор остаемся, да. Если раньше вопрос стоял дотации, работаем Накнефтегаза, да, то сейчас как бы у нас бездотационный Накнефтегаз, да, но мы с бюджета эти же деньги даем этому же Нафтогазу не простые, а через
есть субсидии. То есть это путь никуда, если полтора года премьер-министр новый, который призначался пан Гройсман, говорил, что это неправильно, то я думаю, что за полтора года ни на копейку, ни на сантиметр, ни на миллиметр не продвинулись в решении этой проблемы. Монетизация вырешить, но хоть частково. Секундочку, та, которая готовится, она так не вот решит. Денег в стране нет на монетизацию. Что такое монетизация? Я сэкономил 100 кубов, дайте мне 700 гривен, понимаете? Никто вам не даст эти деньги. Нет, нет, а, секундочку, это не так монетизация. Две секундочки. Нету тех денег, нету в Украине. Вы не поэтому так объясняете монетизацию. Могу поспорить, я не про то хочу сказать. Поэтому сегодня до сих пор работает этот рынок. Теневого наполнения сегодня большая группа людей колоссально зарабатывает на этом рынке. Для них не принципиальная энергоэффективность, она не нужна. Чем меньше, больше энергоэффективности, меньше газа потребляется, меньше прибыли получаем. Сегодня коммунальные предприятия, они просто заложники этой системы. И не будет перспектив ни у теплокоммунэнерго, ни у городского там совета, да, в плане там продвижения своих хозяйств, потому что есть и школы, куда надо тоже, извините, за отопление платить угодно, да, там больницы и так далее. Не будет, покуда будет такая система рынка газа в Украине работать. Спасибо. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ці 12,6 мільйонів, які виділяються на підготовку до опалювального сезону, вони наскільки системно використовуються, вкладаються? От ви згадували про індивідуальні теплові пункти, які справді допомагають людям реально економити. Тобто, якщо люди вже витрачаються, чи там з допомогою міста інвестуються в їхній будинок, вони можуть регулювати кількість тепла, яке споживають, і бачити це в своїх платіжках. От як багато у нас є цих ЕТП, і наскільки можна буде встановити до початку? Я думаю, що ті дії, які виділяються на підготовку отопительного сезону, ні КТП не мають никакого отношения. ЕТП – это деньги швейцарского правительства, деньги Европейского банка, которые выделяются целевые по уже изготовленным проектам. И они будут выполнены, установлены. Но ЕТП есть смысл сейчас ставить и тратить, ну, на колоссальные траты, и там, где будет условно постоянная циркуляция. То есть будут когенерационные станции, электрические станции, на щепе, на чем угодно. Но которые будут 8 тысяч часов, то есть круглый год, в сеть выдавать тепло. И потребитель может в сентябре, в октябре, в холодный май включить тепло, включить горячую воду в любую время, тогда ЕТП эффективно. И начинать платить. Да. Или не включая, не платить. Сейчас главное, самое то, что мы еще с Юрием Антиповым не коснулись, это закон про коммерческий облик. Вот он сейчас каждого человека заставит задуматься. Почему? Потому что нас обязали до 1 октября 2017 года 100% бюджетная хозрасчетная сфера. Отдельным протоколом Кабинета министров до конца года 75% в городе Житомире и до 1 октября 2018 года 100% учет. По-другому невозможно. Лечили. Это на дом, да. Лечильник, он не экономит, но он очень сильно стимулирует, да, потому что он показывает реальные цифры по потреблению тепла. Людей це не рятує. Да. Я хотел бы підбивати підсумки. Да. Вот очень вернуться хотел бы к тому, что Юрий Олегович сказал, нам нужно все виды субсидий, субвенций, и я господин Андрей согласен направлять на конечного потребителя комплексное утепление и установка ЕТП в домах. Вот туда субсидии такие миллиардные направить, мы через 3 года бы жили просто совсем другой экономикой, совсем другой энергетикой. Дякую. Пані Наталя, що радите людям, готуючись до зими, робити? Чи дивитись, просто спостерігати, як робить теплокомуненерго і все? Ні, спостерігати можна і не спостерігати, вони будуть працювати, спостерігати за ними є кому, є наглядова рада, яка буде дуже пильно спостерігати, і я сподіваюся, що ми налагодимо тісну співпрацю, і якість теплопостачання буде поліпшуватися. Що радити житомирянам? Житомирянам потрібно розуміти, що індивідуальні теплові пункти, те, що робить місто за швейцарські кошти, за кошти Європейського банку розвитку, це потрібно робити, це їм допоможе. Дуже коротко, 10 секунд, завершити фразу. Їм потрібно економити тепло за рахунок того, що встановлюючи лічильники, вони будуть реально бачити, скільки вони економлять і що це виливається в тарифі. І я думаю, ну таким чином. Спасибі. Пане Юрію, завершальне слово дуже коротко. Ну, хороше начало було дано, що з помощью Сергія Івановича були виділені гроші на приобретення счетчиков, тому що, согласно закону про комерційний учет, если город не выделяет, тогда люди должны за свои средства эти счетчики оплачивать. Хорошее начало есть, и хотелось бы дальнейшего продолжения. Спасибо. Тоже коротко. Ну, я знаю, как же тамиряне не любят российского премьер-министра, но я все-таки сквозь зубы процитирую. Денег нет, но вы держитесь.
Дякую, Дмитро Рогожин, Наталія Леонченко, Юрій Антіпов, Андрій Лактіонов і Ірина Степаненко працювали для вас сьогодні в студії. Зрозуміло, сьогоднішньої розмови стало одне: дешевого тепла точно не буде. Щиро бажаю вам теплого літа і успіху у всьому, за що ви беретесь. До наступної зустрічі на СК1. До побачення.